мы приглашаем председателя правления компании Царука Павла Викторовича. Сегодня группа ТАСС входит в число крупнейших страховщиков и по итогам 2012 года осуществила больше всего выплат по такому социально значимому виду страхования, как автогражданка. Дуже дякую за нагороду. Для нас особлива честь отримати нагороду в такій номінації, тому що насправді в одному часом забуваємось в погоні за преміями, в тому, що насправді ми продаємо не поліс, а насправді ми подаємо захист. І захист зрозуміти, відчути можливо тільки коли ти отримуєш виплату. Насправді суть страхування, напевно, є в страховій виплаті. І для нас велика гордість є того, що кожна десята виплата по цивілці робиться нашою компанією. І за минулий рік, не дивлячись на те, що обсяги виплат зростали, у нас порядка на 10% зріс обсяг виплат за минулий рік, нам вдалося досить сильно покращити наші сервіси і прискорити виплати порядка на 35%. Тому ми розуміємо, що страховика сприймають по тому, як він платить, наскільки він швидко і наскільки він в повному обсязі здійснює свою виплату. І будучи лише третьою компанією на цьому ринку з за терміном валових премій, ми платимо більше всіх, це значить, що нам можна довіряти, і ми серйозно ставимося до своїх клієнтів. Ще раз дякую, бажаю всім успіхів.